3 лютого відбулося пленарне засідання третьої сесії міської ради. У засіданні взяли участь 24 депутати. Всі проекти рішень сесії було обговорено напередодні 2 лютого на спільному засіданні постійних депутатських комісій. Одним із ключових рішень, яке ми прийняли на нашій позачерговому засіданні, це створення центру територіального центру по наданню соціальних послуг по утриманню стаціонарному відділенні престарілих людей. Це означає, що наші громадяни похилого віку будуть в безпеці, і ті люди, які були на утриманні у минулому районній раді, будуть зараз утримуватися за кошти Свалявської територіальної громади. Також нами було прийнято рішення щодо передачі прав засновника загальноосвітніх закладів. Депутати проголосували за звернення до Мукачівської районної ради щодо невідкладного виділення із бюджету Мукачівського району коштів для погашення заборгованості із заробітної плати працівникам Свалявського районного територіального центру соціального обслуговування із вільних залишків коштів колишньої Свалявської районної ради. Це сума біля 1 мільйона гривень заборгованості працівникам цього територіального центру. Це біля 62 чоловіка. Залежить фактично на даний момент від цього рішення. В Мукачівській районній раді є вільних залишків 6 мільйонів гривень бувшого Свалявського району. Народні обранці ухвалили рішення про створення робочої групи для обговорення статутів бюджетних установ, а також делегували міському голові Юрію Гризі повноваження щодо підготовки проекту звернення до Мукачівської районної ради щодо повернення вільних залишків із Мукачівської районної ради до Свалявської міської ради.